Вітаю, шановні! В цьому відео ми робимо карнізний звіс. І, як і обіцяв, я покажу, як його облаштувати так, щоб не використовувати ось таку сітку від комах, птахів, жуків там, і всякої іншої живності. Це дуже просто і вона насправді не потрібна, тому що якщо так облаштовувати, то навіть краще виходить, бо, як я вже говорив, тоді вода до стічного жолобу буде стікати плавно з невеликої висоти. Бо інакше, якщо робити з такою сіткою, край черепиці буде тут, а жолоб буде дуже низько, бо тут буде сітка між ними. І вода буде, коли буде стікати великим напором, вона буде розплюхуватися з жолоба вам на стіни. От. Зараз я покажу. Перше, ми зробимо макет даху і встановимо черепицю. Нам треба подивитися, яка висота має бути отут карнізного звісу. Отут яка висота має бути карнізного звісу. Тобто набивати сюди 40 мм планку чи 30 мм. Потім ще поставимо йоршик, захист від птахів під черепицю. От. Разом з тим захистом подивимося, скільки в нас виходить, так, щоб черепиця була в одній площині, щоб вона і не клюкала вниз, звисала, і не задиралася вгору. Тобто, щоб було в одній площині. Коли ми це зробимо, потім я покажу, як виготовити прилад для облаштування цього карнізного звісу. Нам потрібно буде для обрешітки зрізати під кутом. От якщо у нас дах, наприклад, 26 градусів кут, нам треба так зрізати під кутом 22 градуси, таким чином, щоб зріз у нас був, йшов вниз, гострий отакий, тому що буде мембрана лежати на обрешітці на зрізі, щоб вона йшла вниз, а не задиралася вгору, наприклад. От, щоб там не скопичувалась вода, не стояла на мембрані у нас. От. Покажу, як зробити це. Ну і починаємо, власне, це робити. Вже процес не буду показувати, бо ніхто його не дивиться все одно, але покажу вже результат, як понабиваю от ті кусочки. От. Ну і наб'ю лобову дошку, а також під карнізний звіс крайню планку. Тобто крайня планка буде або з дошки, або з бруска. Подивимося, як буде получатися по висоті. Починаємо з того, що робимо макет даху. Виставили макет під кутом, як буде стояти дах, тобто 26 градусів у мене. Набиваємо рейку по схемі. Ну, в мене через 370 мм. Бачимо, що є такий значний запас. Можна сміливо і 388, як написано, набивати. Ось зараз покажу. Ось, бачите? Ось так це по максимуму. От це запас. Ну, я буду робити 375, тому що десь може піти нерівно, і тоді вона трохи вище, трохи нижче і вся ляже. От, і от в чому нюанс. Дивіться. От оця нижня, от, це крайня на карнізному звісі, вона звисає вниз. Тобто не годиться, щоб вона була на такому самому брусочку. От. Вона має бути піднята. Ось так це має виглядати. От тоді все рівненько. Бачите? От. І от як це порахувати, дуже просто. Беремо і міряємо тут. Ну, наприклад, ось тут точно рівно. Ось бачимо. 9 см має бути отут, ближче до бруска. 9,5 см, 9,4. От. І так само тепер міряємо тут. Бачимо, у мене 6,4, значить не вистачає рівно 30 мм. Тобто 3 см. Треба сюди набивати додатково дошку 3 см, або ж вкладати захист від птахів. Зараз покажу, як я буду це робити. Так, ось підібрав, показую. Значить, тут замість цього бруска 40 висота, поставив обичну дошку 30, тобто зменшив. Але завдяки цьому захисту від птахів
вона піднімається. Тобто сама оця основа пластмаски 30 мм, і оці зубці теж дають ще пару сантиметрів. І в мене вийшло чітко якраз 9,4 мм. От. І тепер, бачите, є повністю в одну вісь стоїть рівно. От, рівно, чітко. От, і ще нюанс такий, бачив чимало відео, як неправильно роблять. От цей захист, він має стояти оцим ворсом всередину. От це важливо, бо бачив відео, що роблять навпаки, його розвертають, і оцей ворс торчить отак назовні. От. Це неправильно. Тобто не треба, щоб цей ворс отак з-під вашої черепиці торчав. От. І тепер дивіться, в чому нюанс. Тут у нас виходить все захищено під плиткою. Є вентиляція і через ворс, і через от ті отвори. І також мембрана буде лежати отут на дошці. І там, бачите, є зазор. От. По мембрані будуть стікати крапельки туди вниз, по крапельнику і стікати. От. І тут тепер завдяки цьому, як я вже говорив, от, дивіться, це в нас повністю зашивається частина. Ось, зашивається, отут дошка буде. І ніяка сітка не потрібна. От. І таким чином, отут зашивається лобова дошка, значить, і на неї вже одразу дренажний жолоб буде стояти отут одразу під черепицею. І воно буде все стікати одразу в жолоб. Якщо ж робити по-іншому, не так, як я показав, тоді у вас дренажний жолоб буде дуже низько, вода буде литись з висоти і буде розляпуватись. Значить, для облаштування карнізного звісу по цій схемі потрібно виготовити ось такий верстат. Тут робимо під кутом, під яким у вас дах, трохи менше, тобто 26 градусів, я роблю 22, щоб водичка по мембрані стікала. Тобто оцю планку ми вставляємо в верстат таким чином. І беремо звичайний лобзик, отак він має бути затиснутий з двох боків. І прямо отак прорізаємо і отримуємо зріз під кутом. Бруски виходять, зараз покажу, як це буде виглядати. Ось так. Тобто це обрешітка, вона буде битись на кроквину, на самий край, а на неї буде битись вже оця дошка. От. І таким чином мембрана буде лежати отак тут, пішла сюди і на дошку наверх, і прибита до дошки. Зараз я буду монтувати оті куски вже на крокви і покажу, власне, що я встигну сьогодні зробити. Ну от і все, дивіться, день пройшов і карнізний звіз під крапельник готовий. Ось про що я розказував і показував. Бачите, от іде кроквина. От. Оцей схил має бути під кутом вниз, тому що отак буде на ньому лежати мембрана. От. І щоб по мембрані водичка скатувалась. Тут невеличкий 5 градусів. Схил, але його достатньо, вона не буде тут застоюватись. І далі мембрана буде лежати отак і на дошці. От, все йде під кутом вниз і стікає туди вже в жолоб. От така система. Тобто понабивали оці малі частини, а вони пронумеровані, а інші метрові позалишались. Тепер, коли я наб'ю мембрану, я буду прибивати, продовжувати вже так само кожен на своє місце вкладати і прибивати. Ну, це покажу далі. Ось такий секрет. Ну, от і все. Тепер ви знаєте, як правильно виготовити карнізний звіз під крапельник.
І вам ніколи не знадобиться отака стрічка. Ну, по-перше, вона коштує недешево. По-друге, це зайва робота з її монтажу і облаштування. А по-третє, це неправильно. Єдиний правильний спосіб облаштувати карнізний звіс під крапельник – це от як я вам показав. Ще раз наголошую, чому? Тому що ось він крапельник, дивіться. Мені залишилось, по суті, от його розпакувати і саморізами поприкручувати до дошки. І в чому суть? Ось. Отак він буде. От. Тобто, якщо ми традиційно зробимо от з такою стрічкою, то крапельник у нас підніметься от на висоту тієї стрічки над жолобом. Тобто жолоб буде от так стрічка йти, закривати щілину, а нижче буде стояти жолоб, от на такій висоті. От. І коли вода буде стікати з даху, коли її небагато, то там нічого не буде. А коли великий потік, вона буде розбиватися з висоти об жолоб і розбризкуватись по стінах. От. Тому оця стрічка не потрібна. Одразу має бути крапельник і входити в жолоб. От. Тобто на оцю висоту, на оцю, ми піднімаємо жолоб вище, маємо можливість підняти. Все, зараз розпаковую і беру саморізи звичайні по металу, ось такі. І шуруповертом джук-джук-джук, і крапельник готов. На цьому все. Сподіваюсь, відео було цікаве і корисне. Тепер ви не припуститесь таких помилок, тому що я впевнений, що ніхто з вас цього не знав. От. І завжди всі робили неправильно, витрачали гроші на оцю стрічку, на зайву роботу, тобто здорожчували собі будівництво і ще й робили таку собі подлянку. От. В наступному відео починаємо монтаж супердифузійної мембрани. А тому обов'язково підпишіться, бо буде попереду чимало цікавих лайфхаків і підходів, щоб це не пропустити. Дякую за увагу. Пока-пока.